Шановні панове міністри, дуже радий вас бачити і приймати в столиці нашої батьківщини в цей час, в час війни. Дячим вам за підтримку, підтримку ваших держав, яке ведеться по нашій державі. Я вам вдячний за той теплий прийом і допомогу їм осіб в інших державах. Ваші держави не виключені. А Чехії, вона дуже потужна нас. Підтримує з самого початку. Тимчасова допомога. Ми будемо це пам'ятати не тимчасово, а пам'ятати вашої спільної підтримки в економіці, в особливо в нашій армії, міцності нашої економіки. Підтримувати за гуманітарну допомогу, пожежні машини, машини швидкої. І це дійсно це важлива для нас допомога. Хотілося б дуже сильно, щоб щомісячно. І це важка дійсно ситуація. Тут би я звернув увагу на